Сьогодні гостей 10-ї музичної школи зустрічали джазовими мотивами. Але основні події відбулися в оновленій сучасній концертній залі. Такого вигляду вона набула завдяки перемозі школи у міському проєкті «Громадський бюджет 2018». Ідея блуждала в воздухі давно, і коли ми вирішили участвувати в великій програмі «Громадський бюджет», ми вирішили, що ми повинні реалізувати свою давню мечту. Ми хотіли привести в порядок не тільки наш концертний зал, але й зробити його общерайонной площадкой музыкального, концертного, методического, учебного общения. У концертній залі замінили сценічний майданчик, вікна та крісла, змінили кольорову гаму стін, придбали сучасну апаратуру. Загалом зробили все, аби зала була затишною і академічною. Новий зал, він і нам, як виступаючим, прибавляє впевненості в собі, і нашим зрителям становиться уютніше нас слухати. В соответствии чувствується друга атмосфера між зрителями і виступаючими. Цей проект має назву «Мистецька майстерня, концертно-просвітницька платформа». На його втілення з громадського бюджету було виділено 95 тисяч гривень, ще 5 тисяч – спонсорські надходження. Концертна зала розрахована не тільки на репетиції оркестрів та вихованців театральної студії, а й на проведення конференцій та районних заходів. Черговий класний проєкт. Я думаю, я впевнений, що сьогодні ми отримаємо багато хороших вражень. І це гарна справа для наших дітей, для їх розвитку, для покращення їх здібностей і взагалі для майбутнього нашого міста. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Програма «Цей день».